Звертаємось до Європейського Союзу щодо невідкладного приєднання України за новою спеціальною процедурою. Ми вдячні партнерам за те, що вони поряд з нами. Але наша мета бути разом з усіма європейцями. І головне, бути на рівних. Я впевнений, що це справедливо. Я впевнений, що ми на це заслужили. Я впевнений, що все це можливо. Кожну годину ми присвячуємо посиленню нашої держави. Кожен, хто може долучитись до боротьби з окупантами, повинен це робити. Тому було ухвалене рішення непросте з моральної точки зору, але корисне з точки зору нашого захисту в умовах воєнного стану. учасники бойових дій українці з реальним бойовим досвідом будуть звільнені з під варти і зможуть компенсувати свою провину у найгарячіших. Точках війни ще з деяких людей, учасників АТО, знімаються всі санкції, ключове зараз оборона.